Центр соціальних служб працює в Кам'янському понад 20 років. За цей час отримали потрібну допомогу чи консультацію тисячі людей. У спектрі послуг – психологічна, юридична, медична, гуманітарна та адаптивна підтримка. Кам'янський міський центр здійснює супроводження прийомних сімей ДБСТ. Крім того, що ми надаємо соціальні послуги сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну і головне наше завдання – це щоб сім'я мала виховувати правильно дітей, щоб діти не виходили з сімей. На сьогодні це дуже гостре питання. Пані Оксана – одна з підопічних центру. 2 роки тому жінка переїхала до Кам'янського із Запоріжжя. Житла не було, тому змушена була притулитися в підвалі. За рекомендацією друзів звернулася до центру соцдопомоги. Жінці дали кімнату в одному з гуртожитків міста. Тепер вона тут мешкає з дитиною. Знайшла роботу та налагодила своє життя. Обратилась я в центр молодежі. Из-за того, что у меня не было и приписки, и жилья не было. И мне помогли. Помогали и с продуктами, талоны давали, и с вещами тоже отправляли. Далі, хто займається цим. На етапі пошуку житла наша праця з цією родиною не завершилася. Ми працюємо з нею досі. Кожен тиждень, майже кожен день ми з нею спілкуємося, з цією родиною. По різним питанням. Щоденна взаємодія з сім'ями, які опинилися у складних життєвих обставинах, розвиток сімейних форм виховання та різноманітних послуг – такі напрямки роботи центру. Підкреслюють, з кожним роком роботи не меншає. Робота ведеться чітко, планомірно. Незважаючи на те, що були карантини, в цьому році ми понад 600 сімей відвідали за містом проживання. На сьогоднішній день 80 сімей знаходяться під соціальним супроводом центру. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».